Води немає вздовж всієї вулиці Космонавтів – від площі Перемоги до Вінграновського. Порив стався 20 жовтня. Аби відвести витікаючи з 600 міліметрової труби воду від трамвайних колій, біля місця пориву насипали відвід з піску. Аварійна ділянка в районі зупинки «Космос». Ні, не часто. Це нас просто прорвало. Он бачили, там все текло. Головне, щоб відремонтували та увімкнули ввечері воду, коли люди приходять з роботи додому. Водою не запасалися, не готувалися. Трубогін тут проходить приблизно в 3 метрах під землею. Щоб з ушкодженою ділянкою було можливо працювати, розкопувати треба глибше. Труба чавунна, течія утворилась на з'єднанні секцій. Будемо оббивати чопами. Спочатку оббиваємо, потім затискаємо. Потім ставимо затиск, гуму конусну туди ставимо і обтискаємо 2 хомутами. Болтами стягуємо і затискаємо. Перекрили воду сьогодні о 9 ранку. Ями розриття біля трамвайних колій, тобто намагалися зробити так, щоб не зупиняти рух трамваїв. Тут значна кількість комунікацій, і теплові комунікації, і електродроти. Тому намагалися максимально обережно, без пошкоджень, виконати розриття ґрунту. Зараз трубу зачищають. Витік стався на чавунній трубі діаметром 600 мм. Сьогодні до 18 години ремонтні роботи планується завершити. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.